Чи не 18 мільярдів доларів уже менше, ніж за місяць можуть надійти на рахунок Національного банку України? Ці гроші, кредит від Міжнародного валютного фонду, після 3 тижнів роботи в Києві представники фонду погодилися надати фінансову підтримку українському урядові. Справа за малим у квітні це рішення має підтримати виконавча рада МВФ. Та 18 мільярдів – то буде лише частина із 27-мільярдної позики. Решту мають виділити безпосередньо уряди ЄС, Японії, Канади, США. Суми надходитимуть частинами протягом 2 років.